ж не різне убивати. Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? А я лишень хотів точити соку з берези. Не точи, це кров. Не пий же крові сестринки мої. Березу ти сестрою називаєш? Та хто ж ти така? Я мавка лісова. А, он ти хто. Я від старих людей про маму чув не раз. Та ще й з роду не бачив сам. А бачити хотів? Та чому б ні? Та що ж ти зовсім така, як дівчина? Та ні, хоч і як панна. Бо й руки у тебе тоненькі. І вбрана якась не по-наськи. А чому вже тебе очі не зелені? Ні. Хоча зелені, але тепер сині, як та хмара. А мені здається чорні. Ти таки дивна. Чи гарна ж я тобі? Та хіба я знаю? А хто ж ти її знає? Ет, таке питаєш. А чому ж цього не можна питати? Бачиш? Там питає дика рожа, чи я хороша, а я собі відповідаю верховіті, найкраща в світі. Та я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі. Німого в місті нас нема нічого. Чи то ти так усе живеш у лісі? Я з роду не виходила ще з нього. А ти давно живеш на світі? Ай, справді. Ніколи не задумувалась про це. Мені здається, що жила я завжди. І все така була, як от тепер? Здається, все така. Та хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш? Маю, я лісовик, я зву його дідусю, а він мене доню або дитинко. То хто ж він тобі? Дід чи батько? Я не знаю, а хіба є різниця? Та й чудні ви отут у лісі. Хто ж тобі тут, мати чи баба? Он та верба, стара сухенька, то ми матуся. Вона мені порохно м'якеньким постелила ложе. Там ти зимувала? А що ж ти там робила? Нічого, спала. А хто ж зимою робить? Спить ліс, спить очерет, верба репіла все. Засни. Ой, як ти говориш? Чи добре так тобі? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишу. Як солодко грає, як глибоко крає. Розставає біли груди, серденько виймає. Ти плачеш, дівчина? Ні, ай справді, ніби то вечірня роса. Він бачиш, за озером сходить сонце, підіймається туман. Та ні, ще рано. Ти не хочеш, щоб далі зустрічатися? Чому? Бо дядько до села покличу. А ти за мною буде хоч. Бач, і ти не мов то ясною розмовляєш. Та треба по-тутешньому навчитись. Бо збираюсь тут літувати. Справді?
Ми завтра будуватися почнемо. Курень поставити? Ні. Може кишку, а може цілу хату. Ви як птахи. Клопочетесь, будуєте кубельця, щоб потім кинути. А ні. Ми будуємо на віки. Як це на віки? Ти ж сказав, що літувати тільки будеш тут. Та я не знаю. Дядько Лев казали, що дадуть мені ґрунтець і хатку, бо восени хочуть мене женити. З ким? Я не знаю. Дядько не казали, а може й не напитали мені дівки. Хіба ж ти сам собі не знайдеш пару? Я, може би, і знайшов, та... Що? Нічого. Це як голуби, я часто заздрила на них, як ніжно вони кохаються. А у мене є одна береза, і та стара, суха. Я часто плачу, дивлячись на неї. А твоя верба? Ти її матусею назвала? Та що верба, мені добре зимувати. А літом вона все скрипить, все згадує про зиму. Я таки зовсім-зовсім самотня. У лісі ж не самі є дерева. Тут багато різної є сили. Та вже не прибідняйся. І ми чули про ваші танці. Жарти та зальоти. Та то все таке, як той раптовий вихор. От налетить, закрутить та й покине. У нас не буває, як у людей, навіки. А ти б хотіла? Гоу! Лукашу, гоу! А де ти? Та йду вже, йду! Гайди хочи! От нетерплячка. А вернешся? Не знаю.